Перший хостел в зоні відчуження вже приймає мешканців. Люди, які приїхали до Чорнобиля, можуть за невеликі кошти поселитись в гуртожитку підвищеного комфорту. Половина номерів вже заброньована до кінця цього місяця. Олена Бунт докладніше. Кірова, 34В. Саме з цією адресою відкрили перший хостел у Чорнобильській зоні відчуження. Загалом тут можуть заселитись одночасно майже 100 осіб. Відкрили хостел на території колишнього гуртожитку, побудованого у 80-х роках. У номерах скромні, але нові меблі, телевізори, безплатний вай-фай, гаряча вода. Щоправда, їжу приготувати самостійно тут не вийде. У нас можуть бути електроплити, у нас є заклади громадського харчування, є у нас кафе, є бари, які визначені на електричних плитах. В даній нашій будівлі не зазначено готування в зв'язку з санітарними правилами, правилами радіаційної безпеки. Аня у зоні відчуження супроводжує британських журналістів. Щойно заселилась до хостелу. Раніше зупинялась у гуртожитках. Условия намного выше, лучше и есть горячая вода, что это плюс. Есть Wi-Fi, работает, комнаты аккуратные, чистые. По-моему, отлично. Територію хостелу на рівень радіації перевіряю щомісяця. Наприклад, якщо провести таке порівняння, то природний радіаційний фон, який знаходиться на нашій центральній вулиці Хрещатик в Києві, він більший, ніж тут в два рази. Тобто тут 0,1-0,15 мікрозівертів на годину, а на Хрещатику 0,25-0,30 мікрозівертів на годину. На території Чорнобиля відвідувачі можуть бути не більше як 5 днів. Працівники Чорнобильського спецкомбінату розповідають, що потреба у комфортному гуртожитку виникла через збільшення потоку людей. Це науковці, журналісти, екологи і прості люди, яким цікава зона відчуження. У нас є бронювання, до нас звертаються турфірми, є вже заключені договори на бронювання ліжко-місць, так що надіємося, що ми будемо популярні. Обладнали приміщення під хостел за півтора місяця. Витратили близько 100 000 державних гривень. Олена Бунт, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.